Добрий день, ви дивитесь «Дзеркало», яке повернулося після вакації, і знову буде нудно розповідати про головні події минулого тижня. Безумовно, подією, яка визначала весь тиждень, було історичне голосування законів про особливий статус деяких територій, про люстрацію та ратифікація угоди з Європейським Союзом. Більш всього суперечок точилося навколо особливого статусу Донбасу. Дехто каже, що це злив України, щоб догодити Путіну. Інші вважають це фактором стримування того ж самого Путіна. А ось бачення дзеркала. І припинення вогню, і закон про особливий статус – все це компроміс, завдяки якому Порошенко намагається вирішити дві проблеми. Перше – призупинити просування російських військ, яке в кінці серпня, на початку вересня привело до величезних втрат в силах АТО. Ми всі пам'ятаємо, як майже кожного дня Суми ховали захисників України. І друге – це намагання отримати дипломатичну та фінансову підтримку з боку Європейського Союзу та США. З самого початку російського втручання було зрозуміло, що конфлікт на Донбасі не може бути вирішений військовим шляхом. Для цього просто немає відповідно підготованої армії. Герої є, а армії, яка б могла протистояти Росії, немає. Тобто необхідно було врегулювати його, цей конфлікт, по-європейськи, дипломатичним шляхом, опираючись на підтримку світової спільноти, в тому числі фінансову. Що, власне, і було зроблено ціною втрати частини території. Чи вирішено цими поступками головну проблему – усунути небезпеку російської агресії? Думаю, що ні. Адже припинення вогню не дотримуються самопроголошені місцеві царки, а головний цар з Кремля вже довів, що підписані з ним угоди не варті паперу, на якому вони надруковані. Хоча тут є один нюанс. Мета Путіна – не Донбас, а дестабілізація України в цілому. Вона – дестабілізація вже досягнута в довгостроковому плані. Економічний стан погіршується, гривня впала майже вдвічі. Як пройде ця зима без газу – велике питання. Дефолт не оголошено, але де-факто він вже на підході. Є й певна криза державного управління. Інституції держави пали жертвою вертикалі, а жодної реформи, яка сприяла б відродженню держави, за останні півроку не проведено. Інвестори не скоро повернуться в Україну. В результаті, зважаючи на прогнозоване падіння ВВП на 10%, а реально з урахуванням інфляції та падіння експорту до Росії ще більше, єдиним джерелом підтримки бюджету будуть зовнішні запозичення. Вони зараз є, але вони можуть припинитися, якщо Захід не відчує, що реформи розпочалися. А коли це станеться, не дай Бог, різні люди почнуть цікавитись, де гроші, Зін, тримаючи в руках шини, як останній аргумент. Поки що відмобілізоване суспільство готове терпіти статус-кво. Це невизначено статус-кво. Зважаючи на війну. На останньому тижні додому у відпустку повернулися бійці роти особливого призначення Сум. Вони несли службу у Слов'янську. Там, у зруйнованому війною Слов'янську, сумські правоохоронці наочно побачили важливість збереження стабільності на Сумщині. Дуже рад, що в'їжджаємо в Суми і бачимо мирний город. Мирний город, спокійствие. Тобто там чуть-чуть цього не вистачало. Це не вистачало. І ми вже бачимо і порівнюємо, як там і як тут. Як, щоб не дати тут, щоб відбувало того, що там відбувало. Тобто тут все-таки вдома. І хочеться вдома, щоб було мирно на ньому. Там вони відчули себе справжніми миротворцями. Там поразило, звісно, то відношення, так сказати, освободителів, які там були. Тобто розруха, скажімо, мародерство, бандитизм, який там процвітав. Ну, слава Богу, вже ситуація стабілізувалася. Благодаря воєнним, міліції, місцеві жителі нас підтримують, всячески підтримують. Розділяють наші убіждення, життєві позиції. Вони побачили вже тих благодетелів, які прийшли до них. Додому рота у повному складі повернулася без втрат та поран. Багато сумчан зараз несуть службу у зоні бойових дій. Хотілося б, щоб вони всі поверталися додому без втрат.
Бійці 8-ї батареї Сумського артполку розташовані в Дебальцях, де війна на всьому залишила свою печатку. Сумські волонтери на минулому тижні привезли землякам харчі, знеболюючі, теплі речі, білизну, бушлати. І найдорожчі для солдат – особисті посилки від рідних. Свій внесок у підтримку бійців АТО вносять і пересічні громадяни, і трудові колективи. 15 тисяч гривень зібрали працівники комунального підприємства «Зеленбуд» для потреб батальйону територіальної оборони Сумщини. Окрім цього, комунальники взялися зробити захист для бойової машини. І отут треба буде, щоб вони на болтах зв'язували шоси. Понимаєш? Ну, понял. Вот. Коли воно буде зв'язано на болтах, тоді при передвиженні його розкручувалося. Роботи мають бути зроблені у найкоротший термін, щоб захистити земляків і колег, які зараз несуть службу на сході. Один із них виконує свій військовий обов'язок на такій машині, яка називається БРДМ, тому він попросив нас, щоб ми допомогли йому зробити акумулятивну защиту. Матеріали на цей захист надали волонтери спільно з ними. Я думаю, ми зробимо такий захист на броню, цим самим, можливо, врятуємо життя когось. На зібрані кошти планують придбати тепловізор. Він дозволить бійцям бачити уночі. За небайдужість своїм колегам дякує директор Сумиліфту, а нині учасник АТО Євген Скоробагацький. Благодаря вашому труду, вашим деньгам, які ви тут зібрали, то оборудование, яке нам необхідно, оно необхідно нам очень, це високотехнологічне оборудование, яке ми ніколи не зможемо зібрати самі. На такі дорогостоящі речі ні рота, ні батальйон з деньгами не скинуться. Поэтому огромное вам спасибо за ваш труд. Большой, я считаю, огромный вклад в победу. Постійно виділяє кошти для потреб війська і Сумська міська рада. На останньому виконкомі майже 2 мільйони гривень було виділено на потреби військових та їх родин. З урахуванням наших можливостей, зменшивши резервний фонд, ми надаємо тут, якщо ви звернули увагу, допомогу практично на 1,5 мільйона по антитерористичній операції різним структурним підрозділам. І крім того, допомога через соцзахист 500 тисяч виділяється сім'ям загиблих. Шанує сумська громада і пам'ять загиблих захисників незалежності. Сумська 11-та школа тепер носитиме ім'я свого випускника, героя Небесної Сотні Олексія Братушки. 10 років тому він був учасником першого Майдану. Наприкінці минулого року знову був серед активістів. Стояв у лаві барикади «Львівська брама». Згодом повернувся додому. 19 числа я вже не мог його тримати. Я його упрашував: «Льоша, я тебе більше не увижу. Не їдь, не їдь. Я не буду крисою». Последний раз я 20 числа с ним связался, 8:30 утра, потом разговор прервался, мобильник не отключался, но он уже не отвечал. Він, батько двох дітей, загинув від кулі снайпера у 39 років. Хлопці і дівчата, які просто без зброї, з металевими щитами. Ну що таке металевий щит для кулі снайпера? З дерев'яними щитами, фактично з голими руками, йшли захищати не себе, ні. Вони захищали свою мрію, вони захищали своїх батьків, вони захищали свою землю. Рішенням міської ради йому посмертно було надане звання почесного громадянина СУР. Тоді ж почалися клопотання про встановлення меморіальної дошки на школі, яку він закінчив, і надання їй імені Героя Небесної Сотні. Клопотання було підтримано Сумською міською радою і остаточно утверджено на громадських слуханнях. Війна завжди вбиває найдостойніших. Першим сумчанином, який загинув від рук терористів під час АТО, став Олександр Аніщенко.
Він загинув під Слов'янськом, рятуючи життя пораненого товариша. За свою мужність і відвагу також посмертно отримав звання почесного громадянина міста. Тепер в пам'ять про нього відкривають меморіальну дошку у 4-й школі, де він навчався та деякий час працював вчителем. Людина, яка склала свій світогляд і знала, що йдучи на цю неоголошену війну, вона знала, що, можливо, дійсно може загинути, так як, мабуть, і кожен сьогодні, хто йде на цю війну. Але прийняла це рішення і дійсно, ось, закриваючи своїми грудьми своїх друзів, вона загинула. Тож ми дуже вдячні долі, що Олександр Аніщенко був випускником нашої школи, що працював в нашій школі. Символично, що бійці роти особливого призначення Суми, що повернулися зі Слов'янська, не втратили жодної людини. Можливо, тому, що за їхнє життя заплатив велику ціну Олександр Аніщенко та десятки інших наших земляків, які загинули, захищаючи незалежність нашої країни від терористів та російських агресорів. Я вже казав, що крім військової небезпеки, є й небезпека економічна. 30 сумських підприємств мають заборгованість на загальну суму 52 мільйони гривень. Із загальної суми боргів 82% належить підприємствам-банкрутам. З них 42% – це ВАТ «Селмі», 32% – ПАТ «Централіт». 16% – це економічно активні підприємства, в тому числі 11% – це СМВ, НВО імені Фрунзе. 2% – неактивні підприємства. Більше 400 підприємств області мають заборгованість перед пенсійним фондом. Серед лідерів по боргах – «Централіт», «Селмі», Сумський м'ясокомбінат, які не працюють, а також Сумихімпром. Зниження промислового виробництва, особливо в машинобудуванні, буде стійкою тенденцією через фактичне закриття російських ринків. Більш оптимістично виглядає ситуація в аграрному секторі. Врожаї 2014 року б'ють минулорічні на 20%. Загалом на Сумщині планують зібрати більше 3 мільйонів тонн зерна. Цьогорічний врожай відверто радує. Усі культури, окрім гречки, вродили більш щедро, ніж минулого року. Ми успішно пройшли жнивну кампанію, зібрали ранні зернові культури. На площі 6754 гектари ми отримали 63 центнери озимої пшениці, отримали 53 центнери ярого ячменю з кожного гектара і отримали 28 центнерів із гектара озимого ріпаку. Зараз на Сумщині активно прибирають кукурудзу. Якщо зерно 100% залишиться в області та країні, то кукурудзу готують на експорт. На сьогоднішній день збираємо при урожайності від 95 до 100 центнерів із гектара. За лікою вазі при вологості 18%, в залікої вазі у нас виходить біля 9 тонн із кожного гектара високоякісного зерна кукурудзи. Однак високий врожай не гарантує цього року високих прибутків. Та сама кукурудза, а також соя, деякі інші культури впали в ціні на чверть до найнижчого за 4 роки рівня. Однак падіння ціни на світових біржах не викликає падіння цін у споживчому секторі України через знецінення гривні. Так що ціни далі зростатимуть. Аграрний фонд Сумщини уклав договори щодо постачання борошна з 8 хлібопікарськими підприємствами Сумщини, але з 1 вересня ціни на нього підвищилися через здорожчання продуктового зерна. Пшениця в цьому році добра, але якість в зв'язку з погодними умовами погіршилася. Тому продовольчі зерна на сьогоднішній день у відсотках – це десь 35 на 65. 35 – це продовольчі зерна, 65 – це фуражне зерно. Подорожчання борошна, ми вчора розмовляли, якщо перекрасимо підприємствами, десь буде 12-15%. Хлібопікарі області будуть підвищувати ціну на свою продукцію з наступного місяця, констатує директор департаменту агропромислового розвитку Володимир Івченко. Мешканців області він просить поставитись до цього з розумінням. Раніше 1 жовтня ціна на хліб
ми вважаємо і просили їх, щоб ціна на хліб залишалася на тому рівні, на якому вона зараз є. З 1 жовтня я вважаю, що будуть зміни. І це дійсно так. Коли піднялись ціни у два рази на всі енергоносії і на паливо, а ми сьогодні хліб піднімаємо тільки на 5-10%, це складно, але ситуація така, яка вона дійсно на сьогоднішній день є. До 12-14 гривень подорожчає і цукор. Це пов'язано з тим, що він збитковий для виробників і для переробників. Що стосується картоплі та овочів, то значних цінових коливань не очікується. Сумська область із 32 позицій на сьогодні в порівнянні з Україною, у нас ціни нижчі по 24 позиціях. В тому числі у нас на сьогодні ціни найнижчі по картоплі, по капусті, по морпі, по буряку. І суттєво. Сьогодні достатньо цієї продукції і на ринках, і у населення. Тобто, якщо і буде подорожчання, то воно не так суттєво буде, як в Україні. Я думаю, що ми ті позиції, які ми маємо, ми будемо і залишати за собою. Підвищуються розцінки і у комунальному секторі. Вже зросли тарифи на газ, водопостачання, а на останньому виконкомі зросли тарифи на сміття до 2 гривень 14 копійок на кожну людину. Це питання виникло тому, що останній тариф для підприємства затверджувався в 2008 році. Складова тарифа на загальні витрати, на заповнення, це 69%. В основному своєму складає спалено-мастильних матеріалів. Паливо, яке, ціна на паливо, яке ми розраховували в 2008 році, складала 4 гривні 30 копійок. Зараз, ви знаєте, стан підприємства дуже тяжкий. Вся важка техніка підприємства знаходиться в поламаному стані, її треба ремонтувати. Борги підприємства складають 500 000 гривень. Найбільшим боржником з комунальних підприємств міста завжди був водоканал. Це було пов'язано з тим, що тариф хронічно відставав від зростання цін і не покривав витрат. А компенсацію з державного бюджету у різниці між витратами та надходженнями суми, на відміну від Донецька або Луганська, фактично не отримували. Цього року несправедливість була усунута. Станом на друге півріччя 2014 року підприємство отримало прибуток 9 мільйонів 857 тисяч гривень. У відповідному періоді 2013 року підприємство мало збиток у сумі 3 мільйони 395 тисяч гривень. Завдяки реалізації постанови Кабінету міністрів номер 30 від 29 січня 2014 року про надання державної субвенції на погашення заборгованості з різниці в тарифах, вперше за існування нашого Сумського водоканалу вдалося зменшити борг перед енергетиками на суму 17 мільйонів 344 гривні 344 100 гривень. Загалом у першому півріччі водоканал отримав дохід на суму 54 мільйони гривень. Щоправда, дещо виросли витрати. Це пов'язано з зростанням цін на електроенергію та паливо. Вирішенню деяких проблем мають сприяти нові тарифи. Однак підвищувати їх бояться у Києві, розуміючи соціальні наслідки. Сьогодні уряд України дотримується позиції, щоб тарифи мають бути економічно обґрунтованими, щоб не вимивати гроші з держбюджету на компенсації різниці. Отже, як я вже казав, планується зростання тарифу, але наш регулятор на сьогоднішній день він не дає нам економічно обґрунтований тариф, а дає собівартість. Але та собівартість, яку вони нам дають на сьогоднішній день в цифрах, вона вже не відповідає дійсності, тому що тарифи на електроенергію зростають кожен місяць. Тим не менш, незважаючи на загальну погану фінансову ситуацію, можна сказати, що уряду вдалося подолати довготривалу, вона тягнулася майже 2 роки, кризу платежів місцевих бюджетів. Одним з найбільш постраждалих від неї було комунальне підприємство «Шляхрембуд» в Сумах. Був час, коли заборгованість по ньому сягала 20 мільйонів гривень. Зараз боргів немає. Завдяки цьому вдається реалізовувати планові завдання з ремонту шляхів у місті.
На 90% сделали капитальный ремонт улицы Баумана, дошли до центра занятости. Вот, на следующей неделе приступаем опять, продолжение пойдет, будем устанавливать борт. Это между центром занятости и частным сектором, выходим на улицу Красногвардейскую. И практически в полном об'ємі закінчили роботи по капітальному ремонту вулиці Лінійної. Оскільки ми намагаємось постійно тримати на контролі стан доріг в Сумах, ми проїхалися по ним. З чувством глибокого удовлетворення відзначаємо, що Лінійною тепер можна їхати, не турбуючись про підвіси. Та й стан інших шляхів свідчить про своєчасний дрібний ремонт. Але головним досягненням цього року є початок ремонту другорядних внутрішньоквартальних доріг. На сьогодні завершуються заїзди з вулиць Ковпака до 22-ї школи та на вулиці Прокоф'єва та на початку вулиці Інтернаціоналістів. У найближчих планах – вулиця Гамалея та Першотравнева. Особливо вразило нас, як ремонтується двір на вулиці Прокоф'єва. Замість асфальту тут кладуть плитку, встановили новий спортивний майданчик та насаджують зелень. Тротуари, газони, під'їзди, дитячі майданчики і так далі. Що таке газони? Ви зараз побачите на Прокоф'єва. Там, де робиться дорога, там і тротуар, там одразу завозиться чорнозьом, все розрівнюється, садяться, будемо садити по осені дерева, тобто від початку до кінця. Двір дійсно зразковий. Я навмисно запитав, а хто там такий великий живе? Відповіли, що сильних миру цього у дворі немає, але депутатом є Шилов. А Шиловими у нас працюють два депутати. Один – Віталій, начальник управління капітального будівництва, а другий – Володимир, нещодавно зареєстрований як кандидат у народні депутати. Щоправда, Володимир Шилов запевнив, що показовий виступ цього управління у кількох дворах був запланований вже давно і ніяк не пов'язаний з виборами. І взагалі цей двір не входить до округу Шилова-старшого. І тільки один з вісьми, на відновлення яких було витрачено 6 мільйонів гривень. Я, зрозуміло, вітаю такий системний підхід до відновлення сумських дворів, однак, щоб бюджетні кошти розподілялися справедливо, пропоную проводити постійну ротацію начальників управління капітального будівництва, щоб покрити все місто і, крім того, частіше проводити різноманітні вибори. Бо ж вони, як ніщо інше, сприяють благоустрою сумських дворів. Власне, про вибори ми почнемо говорити вже наступного тижня, тому запрошуємо всіх кандидатів до нашого дзеркала для неліцеприятного аналізу їх програм та політичних позицій. І на цей випадок ми орендуємо у шлях Рембуду каток, так що буде цікаво. До зустрічі наступного тижня.